Добрий день, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні ми трошки відволічемося від історичної теми, яка відбувалася 500 років тому назад, і перейдемо до нашого сьогодення, порівняємо з тим, що відбувалося в Україні 59 років тому назад. Як ви знаєте, на Росії завершилися президентські вибори, і, як сказав один із трьох псевдокандидатів Слуцький, головне не перемога, а участь. Пригадуються слова поета Тютчева: «Умом Росію не понять, аршином общим не измерить, у ней особенная стать, в Россию можно только верить». Таким чином, президент Володимир Путін переобрав сам себе з результатом більше 87%, чи 88%, скільки йому там ще намалюють. От, явка була більше 74%. Саме це і хотів Кремль, і в дні голосування були тільки якісь порушення в вигляді заливання зеленкою бюлетенів, в вигляді якихось надписів і оцеї акції всеросійської «Полдень проти Путіна», яку заповів їм провести покійний Навальний. Навальний, звісно, був би, можливо, набрав би достатньо багато голосів, тому що люди, які туди прийшли, вони вписували від руки його прізвище. Але ж якби при підрахунку голосів це враховували, ми б з вами, можливо, могли побачити, скільки людей реально проголосували б за Навального. А серед цих технічних кандидатів, які грали в піддавки з Путіним, то фактично набрали вони в середньому по 3% і страшенно задоволені тим своєю участю, як сказав уже Слуцький. Головне не перемога, а участь. В Чечні Путін набрав найбільше, 98,99%. Це практично наближається до радянської доби. В Кемеровській області 95,73%. В Туві 95,37%, от, в Єврейській автономній області 99,35%, в Саратовській 91,66%, в Білгородській 90,66%, в Адигея 90,18%, в Карачаєво-Черкесії 90,07%, в Москві 85,13%, і в Московській області 86,19%. В анексованому Севастополі 92,6%. Лукашенко здивований і, вітаючи Путіна по телефону, назвав результати виборів ошеломляющими. Итоги очень серйозні, і явка очень висока була. Никогда такої явки не було в Російській Федерації, поэтому при високій явці такі результати в какой-то степені даже неожиданні. Это была моя позиция, я ему высказал это, заявил Лукашенко. Вот. Лідер Китаю Сі Цзіньпін також подзвонив Путіну і привітав його. Виразив уверенность в том, что под его руководством Россия добьется еще больших успехов в национальном развитии, сообщает центральное телевидение Китая. Серед тих, хто привітав Путіна, звичайно, і лідер Білорусі, і Кім Чен Ін, Північна Корея, ну, Сі Цзіньпін, про якого вже сказав, також президенти Узбекистану, Таджикистану, Болівії, Нікарагуа, Венесуели, М'янми, Гондураса, Азербайджана, Куби і Ірану, звичайно. А як же без нього? Як же без шахедів? Тобто вся компанія, яка не любить демократії, схильна до авторитаризму, і тому нічого дивного немає, що саме от ці люди привітали, а всі інші не визнають вибори. Ні Європа, ні Сполучені Штати не визнають виборів, тому що вони проведені на безальтернативній основі. Всі опозиційні кандидати були або знищені, або не допущені до виборів. Хочу вам показати газету «Радянська Україна» за суботу 20 березня 1965 року, яка опублікувала результати виборів, що відбулися тиждень перед тим, 14 березня 1965 року, виборів до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад депутатів, трудящих,
Української Радянської Соціалістичної Республіки. Що ми тут бачимо? У неділю, 14 березня 1965 року, відбулися вибори. І результат такий. Із 29 мільйонів виборців, оце загальне число приблизно виборців, проголосувало 99,98%, із них 99,83% віддали голоси за кандидатів. Тоді в бюлетені виборчому був тільки один кандидат надрукований. Ніхто там не ставив ніяких жодних галочок, просто брали той папірець і кидали його до урни, навіть не заходячи в кабінку. Коли людина заходила в кабінку, це виглядало якось підозріло. От, тому просто треба було взяти те, що надрукували, і кинути. Знаходилися, звісно, люди, які заходили в кабінку і викреслювали прізвище. Деякі могли там щось навіть написати, але це не грало ролі, тому що цей бюлетень вважався просто зіпсованим. В наступних рядках ми бачимо, що певні люди проголосували проти кандидатів в депутати, які надруковані, прізвища яких були надруковані в бюлетенях. І от в процентах це 0,17, 0,15 і так далі. Тобто дуже мало людей знаходилось, які щось там викреслювали. А число бюлетенів, вказаних недійсними, 3 на всю Україну. От уявіть собі, 3 недійсних бюлетеня на всі дільниці, на всю Україну. От так. А обрано депутатів 5592, до обласних рад 33838, до районних рад і так далі. Цікаво, що в Радянському Союзі серед 419594 депутатів було 174126 жінок, або 41,5% жінок. Також 46%, як бачимо, було безпартійних, і 48,9% таких, які не були до цього депутатами рад минулого скликання. Тобто певний гендерний принцип все-таки був. Як бачимо, жінок було трошки менше половини, а також стежили за тим, щоб приблизно половина депутатів були новими людьми. Але ці люди були просто статистами, система голосування була такою, що навіть не було передбачено якихось лічильних комісій, тому що вони всі голосували одноголосно. Тим більше не було жодної електронної там системи підрахунку голосів. Це були люди, яких привчали до того, що будь-яке рішення, яке виносить керівництво, треба просто підтримати. І в жодному разі не висловлювати свою думку, тим більше не виступати проти. Ось до цього плавно рухається Російська Федерація. І ми побачили той несподіваний успіх, що навіть Лукашенко вже здивувався. Отож, далі буде. Тому, шановні підписники, не варто спостерігати за виборами в Росії, тому що це не цікаво, це абсолютний фарс. В радянські часи ми не читали навіть оцих газет, тому що всім було зрозуміло, що там так буде 99% за так званих кандидатів в депутати. І тому ми займалися зовсім іншими справами. Отже, чого і вам бажаю, бо нам своє робить. Ми знову повертаємося до розповіді про Дмитра Івановича Вишневецького і проходимо наші з вами внутрішні пороги для того, щоб на нашій землі були зовсім інші правила гри, а не такі, які зараз встановлюються в так званій Російській Федерації. Отож, шануйтеся, бо ми того варті. Слава Україні! До побачення!